Що ця броня привезла то пісню, як нас до вагону всадзали, як... То власне мами, дляток власне мами, і ми заспіваємо. Вітчизно наша, земля укохана, земля укохана, в 39-й, цяла кров зарана, цяла кров зарана. І на подворку прийшло 4 сані, фурманка. В вагоні, в товарних вагонах нас цілий місяць везли нас до Котласа. Не дай же польське на пурозервалі, то ще поляків, то ще поляків на собі вигнали, на собі вигнали. А далі не було жиїздної дороги. Потягу вже далі не було. То цілий тиждень нас криті машини вели. Дєсяте люди, будем пам'ятати, прийшли совєті, прийшли совєті, десь ви ще стали, гдиш ми ще спали. А далі вже і машина не пішла. Цілий день трактором ще везли. І наші діти нас не садили, нас не садили на гумно в старстве, на гумно в старстве. Нас подводили, нас подводили. Там і нетведі са в'яли, то вноці пришед і мало крови, то й вім'я від її. Сменда ж таки дуже, там дуже помирало. О, страшна хвиля, о, страшна година, родзонца в болю, родзонца в болю, своїх запоміна, своїх запоміна. Пошли ми збирати гриби, щоб щось уготувати. А Крися сиділа, ти, мамо, хліба, мамо, хліба. А там 200 грам давали, а так як я працювала, то полкіля. Ну а то така, як макуха. Але нам ой не запомніть хвилі, не запомніть хвилі, где нас темний вагон, где нас темний вагон, як в трумне всадили, як в трумне всадили.